Нові машини і нове страхування. В Україні здорожчала автоцивілка. Зокрема, найбільше піднялися ціни полісів автострахування у Києві – майже на 60%. З чим це пов'язано та скільки коштуватиме обов'язкове державне страхування для запорізьких водіїв, дізнавалася Ольга Лебедєва. З 21 вересня набрало чинності відповідне розпорядження Нацкомфінпослуг, яке збільшило ліміти виплат за обов'язковим державним автострахуванням. Зокрема, максимальна сума за шкоду автомобілю в ДТП сягнула 130 тисяч гривень замість 100 тисяч раніше. А витрати на відновлення здоров'я збільшились до 260 тисяч гривень замість 200 тисяч. І це добре, адже в разі ДТП учасники отримують більші компенсації. Інша справа, що страховий компанії понесуть додаткові витрати при виплаті відшкодування. Тому вони підняли ціни на поліси. Увеличились ліміти. І, значить, в случае страхового события більше средств компанія буде виплачувати пострадавшому при ДТП. При этом, естественно, эти изменения, ну, скажем так, немножко отразились на стоимости полиса. Комиссия поменяла некоторые коэффициенты. Одним из главных изменений то, что привязка теперь идет не к месту регистрации транспортного средства, а именно к месту регистрации владельца. Это существенно меняет тариф. Тобто тепер не важливо, де реєстрували автомобіль, важливо, де зареєстрований власник. Найвідчутніше подорожчання відбулося у містах-мільйонниках. Там поліси зросли у ціні до 60%. В Запоріжжі автоцивілка здорожчала приблизно на третину. Крім цього, Національною комісією фінансових послуг України введений новий страховий тип автомобілю – це електромобіль. Страхуючи таку автівку, власник отримає навпаки – знижку – 10% на автоцивілку. Таку ж знижку можна отримати, оформивши поліс через інтернет. Є поліс – це електронний договір, який можна оформити, ну, онлайн. Заходиш на сайт, заповнюєш дані, натискаєш «Оплатити», поліс присилається тобі на почту. Якщо ти їдеш за рулем, вас зупиняє поліція, у них є база, ви кажете, от у мене в смартфоні, показуєте свій поліс, в принципі, питання вирішено. Сама ж процедура оформлення автоцивілки залишилась без змін. Можна відвідати страхову компанію, можна скористатись послугами мобільних офісів тощо. Ну, що ж, власне, маючи всього два документи – це технічний паспорт на автівку та паспорт громадянина України або водійське посвідчення та 5 хвилин. І ось такий поліс автоцивілка вже у нас на руках. Нагадаємо, що автоцивілка – обов'язковий вид страхування для водіїв та власників автівок. Її відсутність може бути приводом для штрафу. Винятком з правил є представники деяких пільгових категорій. Так, не зобов'язані оформлювати учасники бойових дій, інваліди війни та інваліди першої групи.